На Великдень краще з парасолькою. Сильних опадів не передбачають синоптики, але варто взяти, аби кілька краплин не дошкуляли пасхальної ночі. Без істотних опадів, тобто на Великдень. Я сподіваюся, що вночі може щось три каплі капнути, але я не думаю, що вони зроблять таку уж велику погоду. Максимальні температури на цьому тижні ми очікуємо 14-го і якраз 16-го. Тобто в межах 16-18 градусів тепла. То максимум. Зазвичай після обіду, але тим не менш досить тепла погода буде. Після минулотижневого снігу, холоду та дощів на Закарпаття суне потепління. Нарешті весна. Хоча опади ще будуть протягом тижня. Завтра місцями локальні, короткочасні, тобто нічого страшного. Переважно прив'язка до гор. Ввечері, вночі може бути по західнім кордонам нашої області. Опять же, буде у нас або не буде, ми побачимо, тому що це відслежується в процесі. Наступний день без істотних опадів. Опади ми чекаємо 14-го в день і 15-го, майже всю добу по всій території, інтенсивність їх від слабких до помірних. Щодо температури, вночі ще прохолодно, але без заморозків у низинних районах краю. А от у горах буде морозно та місцями туманно. Практично кожен день наступного тижня на Високогір'ї вночі 0,2 морозу, 0,3 морозу, 0,4 морозу. Низинна частина передгірна, гірська, то в основному плюсові температури. Які? Вночі на завтра 1,6 тепла, потім 2,7, 3,8. Абрикоси та персики. Цьогоріч без врожаю через примхи погоди. Не стільки, може, і заморозки, було взагалі холодно, вони не запилювалися. Навіть якби не було заморозків, просто ця холодна погода, відсутність бджіл, і воно все рівно урожай не сформувався би. Решта рослин та дерев, на щастя, не постраждали від холоду, запевняють фахівці. Не дуже багато встигло померзнути, тому що не дуже багато рослин зараз були в активній вегетації. Вони були в початкових фазах розвитку, тому в основному збитки, як би так сказати, невеликі. В нас цвіло абрикоси і персики, але в нас так як немає великих промислових насаджень, так що це були тільки... хіба що там в присадибних господарствах. Абрикоси і персики, вони кожного року у нас. Дуже рідко буває такий період часу, якийсь рік, щоб вони у нас заморозками були не пошкоджені. Зараз з потеплінням активно цвістимуть плодові дерева. Головне, щоб на початку травня не вдарили морози, а таке буває. Тоді у закарпатських господарів буде гарний врожай.